Хочу зазначити зону відповідальності нашого підприємства. Хочу, щоб мешканці розуміли, що ми здійснюємо покіс трави по входах, в'їздах, території кладовища і по периметру. На самих похованнях, тобто на могилах, прибирання і покіс трави ми не здійснюємо. Їх досить таки багато, і це якби межа відповідальності людей. Тому прохання, щоб мешканці міста не лише перед поховальними днями здійснювали прибирання, а й зараз навідалися і трохи поприбирали на своїх похованнях. Також хочу зазначити, що територія кладбища на деяких кладовищах, наприклад, територія Загреблі, там є частина кладовищ, відданих під психоневрологічний інтернат, де вони здійснюють поховання, там кінець кладбища, то також зона відповідальності їхня.